у прифронтовому селі Вовча, це також Донеччина. Чоловік дістав тяжке поранення внаслідок ворожого обстрілу. Команда правоохоронців, білий янгол, ДСНСники та лікарі намагалися врятувати місцевого жителя. Організували термінову евакуацію, однак від поранень чоловік помер в лікарні. Про те, як вчасна евакуація може вберегти життя – у наступному матеріалі. Правоохоронці команди «Білий Янгол» хутко їдуть до села Вовча. Від нього до захопленого росіянами очеретиного менше 5 кілометрів. Надійшло повідомлення на службу 102, що в результаті ворожого обстрілу отримав поранення місцевий мешканець села Вовча Грудівської громади. Зараз будемо надавати першу медичну допомогу та вивозити його до лікарні в безпечне місце. За словами поліцейських, на сьогодні цей напрямок один з найгарячіших. Лінія фронту нестабільна, бої не припиняються. По цивільним ворог теж не цурається бити щодня. Толік, як свідомість є? Бачу. Була не громка, а була дуже громка. Чоловік був на дворі, коли окупанти вкотре вгатили. 64-річний місцевий житель отримав украй важке поранення в живіт. Це хлопцю хорошо, хоч ви приїхали. Ми ж його нічим би не спасли, щоб ми там прилажували, відмачували там у шута. Пораненому надають домедичну допомогу і терміново несуть до броньованого буса. Друга до лікарні минає більш-менш спокійно. Чоловіка передають медикам. На жаль, вже згодом лікарі повідомлять, від отриманого поранення чоловік помер. Тому правоохоронці команди «Білий Янгол» вкотре закликають людей, які досі лишаються жити у прифронтових населених пунктах, не чекати, доки прилетить саме у ваш будинок. Лише евакуація, повторюють поліцейські, може врятувати життя. Так, днями янголам вдалося врятувати двох жінок, яким дивом вдалося самостійно вибратися з міста, в якому вже точаться бої з противником. Знаходиться зоні активних бойових дій, в межах 250 є противник, і деякі люди залишилися в неконтрольованих участках, і вони самостійно вибираються, тільки ловлять зв'язок, і ми їх відхватуємо. Жінки кажуть, не змогли вже жити на руїнах. Невпинні обстріли зруйнували їхні обійстя. Та б'ють кожен день, розбили ж у мене і дому, і все. І кухня, і сарай раз розбили. Жутне. У вас дом цілий? Все розбито 3 рази. І так день за днем, село за селом, щодня біля Янголи вивозять людей, які не полишають власних домівок до останнього. Прифронтова Єлизаветівка, зараз біля Янголи вивозять останніх літніх людей з крайніх вулиць, які найближчі до лінії фронту. Десь там позаду знаходиться Вугледар, а всі крайні будинки мають ось такий от понівечений вигляд. І кожної ночі стає на 1, 2, 3, 10 будинків менше. Завжди активна лінія поліції 102. Зверніться за цим номером по допомогу, якщо вам чи вашим рідним необхідна евакуація з прифронтових населених пунктів. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.